Ветеран з Чорткова Олег Дубовий розпочав бізнес. Він робить грузила для риболовлі. У березні 2023 року чоловік втратив обидві ноги через танковий снаряд, який не розірвався. Після того лікувався у Дніпрі, Тернополі та Львові. Тоді вирушив на півроку на протезування США, після того на реабілітацію у Сваляво Закарпатської області. Коли повернувся додому в Чортків, вирішив розпочати свою справу. Перше одягаємо окуляри, перчатки. Я теж приготував, у мене теж свинець розплавлений. Це колись в мене давно була така мрія цим зайнятися, ну просто не було часу, робота. А на даний момент в мене часу стало більше. Опа. А так ми виливаємо грузило. Форма розігріта. І заливаємо туди свинець. Даємо застигнути. Так, форма і грузило вже готове. Я знав, що в моїй ситуації, щоб нормально жити, треба чимось займатися. Свинець приносять друзі та знайомі, каже ветеран. То його обов'язково треба переплавити, очистити від шлаків. Виливаю зливки. І все, я так зливки його зберігаю. Ну, на даний час, якщо зливки нема, все використав. Ще одне захоплення Олега – тренування у спортзалі. Ветеран займається тричі на тиждень, працюючи над відновленням м'язів. Роблю вправи для всіх м'язів тіла. І обов'язково навіть працюю на цьому снаряді для розвитку м'язів ніг, тазу і так далі. Тренер Ігор Тимофтай допомагає Олегу Дубовому відновлювати фізичну форму та адаптуватися до нових можливостей тіла після поранення. Коли Олег прийшов, це була задача укріплення верхнього плечового поясу, взагалі по укріпленню всіх м'язів тіла. Ну, використовуємо всі тренажери практично. Він себе пересилив, почав працювати і зараз йому дуже з легкістю передається. На кожному етапі реабілітації Олега підтримує його дружина Наталія Дубова. Найбільше мене тішить це те, що він щасливий і радіє. Якщо він щасливий і усміхається, то й відповідно і мені легше на душі, тому що я бачу, що в нього з кожним днем з'являється бажання ще більше жити. Там в нього сидяча робота, він сидить, він виливає грузила. Потім він пересідає в свій улюблений скутер, він їде в спортзал, там він займається фізично. І от так якось він чередує ці всі свої, і можна сказати, і захоплення, і от ці потрібні речі, які йому необхідні в житті, щоб бути завжди в формі. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.